9 жовтня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. По обіді у Дніпрі містяни чули кілька вибухів. Тим часом моніторингові чати повідомляють про задимлення. Чекаємо на офіційну інформацію. Атакували з важкої артилерії. Вночі росіяни вгатили по Нікополю, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За їхніми даними, обійшлося без постраждалих. В інших районах ніч пройшла спокійно. У Дніпрі попрощалися з екс-заступником міського голови Михайлом Лисенком. Церемонія пройшла у театрі опери та балету. Вшанувати Михайла прийшли сотні людей, серед них рідні, друзі та колеги. Я нагадаю, він помер у віці 47 років від інфаркту. Я цю дитину знаю з дитинства. Він дружив з моїм сином. І така доля в нього дуже важка. Мій син помер, він його врятував, спасав. У нього інсульт у сина, а в цього інфаркт. Мені дуже шкода його. Він дуже чуйна людина, добра. Я такої доброї людини ще не бачила в житті. Він всім іде на поміч, всім. Це моя друга дитина була, це мій другий син. Все, нема синів. Що ще про Михайла Лисенка розповіли знайомі, розкажу у своєму сюжеті вже у вечірньому випуску новин. Загинула у власній домівці. Зранку у Синельниковому надзвичайники під час гасіння пожежі знайшли тіло 38-річної жінки. Про це інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. В одній з квартир багатоповерхівки зайнялися речі. Вогонь пошкодив 15 квадратних метрів оселі. Рятувальники приборкали полум'я менш ніж за годину. Збив жінку з дитиною і кинувся навтьоки. У Дніпрі затримали зловмисника, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. На камерах спостереження видно, як чоловік наїхав на людей на пішохідному переході. Очевидці аварії одразу викликали лікарів і правоохоронців. Останні ж за півгодини знайшли порушника. Триває слідство. Збиралися втекти з країни, проте правоохоронці зламали їхні плани. На прикордонні затримали 5 жителів Дніпропетровщини, які збиралися незаконно потрапити до Румунії, інформують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Там кажуть, зловмисники планували подолати високогір'я та потрапити до іншої країни. А поради, як це зробити, знайшли в інтернеті. Тепер їх судитимуть. Залишили старі. Верховна Рада не підтримала перейменування 2 міст на Дніпропетровщині, інформують в обласній раді. А я нагадаю, Синельникова пропонували назвати Ріднопілля, а Павлоград – Матвіїв. Вичерпували воду з квартир відрами. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки по вулиці Калиновій постраждали через зливу. Вона затопила їхні квартири, пошкодила не лише стіни та підлогу, а й техніку. Чому так вийшло і що на це кажуть у міській раді – деталі дивіться у сюжеті Даниїла Приходька. Любов тільки нещодавно заїхала у цей будинок, у квартиру, яка розташована на останньому 9-му поверсі. Жінка жаліється, після зливи затопило її оселю. Та додає, воду прибирала відрами. Відер 20 десь було, якщо не більше. Ось тут потім збирала. Там назбирала, ось бачите, підлоги ще мокрі. Якщо хочете, подивіться. Сусіди, які живуть поверхом нижче, запевняють, також постраждали не менше. Ба більше, Роман каже, електронна техніка пошкоджена. Чоловік нам пояснив, як дощова вода потрапила з під'їзду до їхньої квартири. Це не з криші, от лівнівка була пробита. Це не з даху, лівнівка була забита. Із лівнівки вода виливалася на майданчик. Там стоїть поріг, і через цей поріг залило повністю підлоги. 9-й поверх квартири, а потім вже повністю по нашій квартирі почало протікати всюди. Взагалі по всій квартирі. Дружина Романа Валентина ділиться. Як і її сусідці Любові, також довелося вичерпувати воду відрами. Відер 8. Ми не встигали черпати. Воно не капало, а лилося струменем. І так у всіх кімнатах. У міській раді запевняють, про ситуацію знають та додають. Зараз в цьому будинку проводиться капітальний ремонт покрівлі і будинок готується до утеплення.
Підрядник проводить роботи з заміни старої покрівлі на нову. І через те, що випала велика кількість опадів, саме водостічна система будинку, вона трохи не справилася з кількістю опадів, тому що була забита там листво якимось сміттям. Наразі підрядник вже спілкується в комунікації з мешканцями. У міськраді додають, мешканцям будинку також пропонується допомога. Є два варіанти. Грошова компенсація на ремонт або ж ця підрядна організація виконає роботи та повністю відшкодує всі завдані збитки. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з 10 жовтня діятимуть зміни у роботі трамваїв і тролейбусів. Про це повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Там кажуть, усе через ремонт переїзду на розі проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Актуальні маршрути руху ви зараз бачите на своїх екранах. У трамваїв номер 12, 14, 17 діятимуть єдині проїзні квитки на один день. Для автомобілів рух через перехрестя також перекриють. На Дніпропетровщині за тиждень померли дві людини від ковіду, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І додають, загиблі – це люди старше 60 років, які мали супутні захворювання та не робили щеплення. Загалом виявили понад 450 випадків хвороби коронавірусу у людей. З них майже 70 потрапили до лікарні. На Дніпропетровщині стався землетрус. У Криворізькому районі зафіксували поштовхи магнітудою 3,3 бала. Такі дані Головного центру спеціального контролю. За їхньою інформацією, епіцентр землетрусу прийшовся на глибину 8 кілометрів. А я нагадаю, востаннє таке явище у нашому регіоні документували у липні. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.